Мінометні міни, протитанкові гранати, касетні бойові елементи – справжня загроза, яку лишають по собі окупанти. Для малечі це просто невідомий предмет. Проте, коли дитячий інтерес бере гору, може статися і лихо. Але рятувальники знають, що робити. Перше, що ви маєте зробити, це зрозуміло, не чіпати. Наступна ваша дія – це відійти на безпечну відстань від знахідки, задля того, щоб не спричинити детонування. Сповістіть дорослих. Якщо є мобільний телефон, то зателефонуйте за номерами 101-102. Для цього необхідно знати, який вигляд мають вибухонебезпечні предмети. Фахівці ознайомили малечу з муляжами снарядів, а також розповіли, що навіть звичайна дитяча іграшка може бути начинена вибухівкою. Не наражати на небезпеку ні себе, ні оточуючих, ні рідних, нікого. Не знали, якою саме є граната, та почали нею гратися і два брати з села Новоіванівка. Діти 11 та 3 років знайшли снаряд на вулиці і принесли додому. Він здетонував, хлопчики опинилися у стінах лікарні. У молодшого брата підшкірні ураження, у старшого – м'яких тканин. Вони отримали незначні ураження, поступили до нас в задовільному стані, їм була оказана медична допомога, і зараз вони знаходяться у нас в відділенні хірургії, і один хлопчик планується, менший хлопчик на виписку, другий хлопчик у нас ще побуде до зняття швів. Аби зарадити небезпеці, батькам та дітям надзвичайники вручили інформаційні листівки з мінної безпеки та корисні подарунки. Рюкзак першої допомоги, тут є аптечка. Я хочу, щоб ти опанував, як правильно надавати першу допомогу, да, постраждалим. Навчився і в жодному випадку не робив шкоди, а робив тільки все правильно. Добре? Інтерактив влаштували і для пацієнтів травматологічного відділення. Наприкінці заходу гарний настрій для малечі створював найпопулярніший рятувальник – пес-патрон. За період війни до Запорізької лікарні доправили понад 70 дітей з міновибуховими травмами різного ступеня тяжкості. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.